Згідно зі світовою статистикою, за останні 50 років рівень самогубств виріс на 60%. Щодня у такий спосіб покінчує з життям близько 2300 людей, а за рік це число становить приблизно 800 тисяч. Окрім того, за різними даними, близько 20 мільйонів здійснюють спробу самогубства. До того ж, половина з них вчиняє подібне і вдруге. За даними ВОЗ, близько 20% усіх суїцидів в світі припадає на вік від 15 до 29 років. Хоча зрозуміло, що відсоток суїцидальних намірів в даній віковій категорії в рази вищий. Також УВОЗ стверджують, що суїцид знаходиться на другому місці серед причин смертності людства після ДТП. Важливо зазначити, що самогубство у підлітковому віці – проблема набагато серйозніша, ніж може здаватися. Важкий кризовий період у пубертатному віці характеризується не тільки внутрішньоособистими конфліктами підлітків, а й великою кількістю непорозумінь із навколишнім середовищем. Активізація і складна взаємодія гормонів росту та статевих гормонів тягнуть за собою значний фізіологічний та психічний розвиток. Процес анатомо-фізіологічної перебудови організму є фоном, на якому протікає психологічна криза. В цілому можна стверджувати, що суїцидальна поведінка залежить від низки факторів, чільне місце серед яких займає сімейний – смерть близького родича або члена сім'ї, розлучення батьків, серйозна хвороба родича. Усе це породжує сімейну тривогу і збільшує емоціональні хвилювання підлітка. Також до сімейного фактору можна віднести рівень благополуччя сім'ї, її матеріальне становище, а також наявність чи відсутність будь-якого прояву насилля. Як правило, життя у проблемній сім'ї погано позначається на психіці підлітка та його фізичному здоров'ї. Відстороненість від виховання дитини з боку батьків може спровокувати появу в неї байдужості до життя, пасивності та саморуйнування. Із сімейного фактору закономірно витікає наступний, що втілюється в різних формах порушення здорової, ментальної та соціальної поведінки підлітка, в тому числі шляхом вживання алкоголю, наркотиків, зловживання тютюнопалінням. У цьому випадку переважатиме девіантна поведінка, яка характеризується фактичною неможливістю її керування. Третім фактором можна зазначити психічні хвороби підлітків, найпоширенішими серед яких є депресивні розлади та шизофренія. Кожен четвертий, хто намагався накласти на себе руки, мав психічні проблеми. Окрім того, окремим фактором, що призводить до саморозправи, можуть бути інші соціально-психологічні чинники, в тому числі булінг в школі або ж серед однолітків, проблеми у навчальному закладі, можливі проблеми в особистому житті. Емоційні переживання є одним з основних показників суїцидальних намірів. Будь-який несподіваний конфлікт може слугувати серйозною мотивацією до розвитку суїцидальних думок і планів. Прийнято вважати, що шляхом вчинення суїциду підліток намагається змінити обставини свого життя, позбутися певних власно навіяних переживань та викликати жалість і співчуття, а також
привернути увагу до своїх проблем та до власної персони, зокрема. Отже, суїцидальна поведінка підлітків набирає все більше загрозливих масштабів. Здебільшого вона зумовлена внутрішньосімейними проблемами, відносинами в школі та однолітками, нещасним коханням, саморуйнівною поведінкою, а також психічним здоров'ям. Важливо пам'ятати, що зміст психологічного суїциду – крик про допомогу, прагнення привернути увагу до свого страждання, і ним не слід нехтувати. За виключенням статистики, стаття, ну скажімо прямо, це ну просто кеп, ваш кеп, тобто, окей.